Стоп амброзія. Чи зітхнуть алергіки з полегшенням з настанням літа? У Херсоні на сесії міськради депутати затвердили 5-річну програму боротьби з карантинними бур'янами і на це виділили мільйони. На сьогодні в планах заходів сума складає 2 мільйони 251 тисяча гривень. Сума на сьогодні прораховані тільки на перший 2018 рік, щоб розуміти. А потім вже міська рада буде в залежності, як піде процес виконання заходів, які передбачені в програмі, або збільшуватись буде фінансуватися, або зменшуватися. Одним з найагресивніших алергенів вважають амброзію. Цей небезпечний бур'ян розповсюджений на території міста нерівномірно. Є досить значні площі, а є поодинокі вкраплення. Спеціалісти ще влітку визначили, де потрібно приділити особливу увагу знищенню цих рослин. У нас Дніпровський, Суворовський, Корабельний райони. По площадям орієнтовно 17 гектарів – це у нас Дніпровський район, 7,4, ну 7,5 орієнтовно – це Суворовський район і Корабельний – 10,9 гектарів. Найбільш активно амброзія атакує наше місто влітку. Особливо небезпечною є фаза цвітіння цього бур'яну. І для багатьох алергіків цей період перетворюється на справжні тортури. Цю тему ми неодноразово піднімали в наших сюжетах. У мене є знайома, яка дуже мучається цим. Заложений нос, красні очі, тяжко говорити, тяжко дихати і самочувствие, як при сильній простуді. Його. Голова болит, насморк и вот и глаза. Он лежал покотом целую неделю. Щоб полегшити життя алергікам, в управлінні ЖКГ планують боротися з бур'яном заздалегідь. Спеціалісти розуміють, у період цвітіння виривати чи зрізати амброзію категорично не можна. Тому завдання номер один – позбутися цієї рослини ще до формування квітки. Це будуть робити не лише звичним методом – покосом, а й хімічною обробкою, як це декілька років успішно роблять у Запоріжжі. Растіння дуже крупні, так? Тому желательно, щоб побольше попало на них раствора. Сам препарат попадає через стебель корні, так. І все растіння потім погибає. На сьогодні йде реєстрація цього препарату в відповідних органах, коли вони отримують відповідні сертифікати і потрапить в перелік хімічних заходів, які дають можливість проводити роботу в містах, населених пунктах, тоді фактично з'явиться препарат, який можна буде задіювати. В управлінні також планують проводити рейди перевірки знищення карантинних рослин. Якщо ви власник підприємства чи навіть невеличкого магазинчика, а біля вас ростуть кущі амброзії, ви маєте їх викоренити, інакше будете притягнені до адміністративної відповідальності. Спецінспекція і поліція будуть задіяні, район на місці Херсонської ради буде і департамент ЖКХ. І знов таки, я наголошую, буде створена робоча група, яка буде виявляти і потім притягувати до відповідальності людей, які ухиляються від виконання своїх обов'язків. На сьогодні у нас правила по благоустрою діють. Там чітко розписано, хто що повинен забезпечувати на своїй прилеглій території. Щоб впровадити програму, потрібні кошти більше 2 мільйонів гривень на 2018 рік. Чи розпочнеться боротьба з карантинними рослинами у Херсоні, залежить від депутатів міськради, які при формуванні бюджету на 2018 рік мають виділити необхідну суму. Анастасія Юрченко, Максим Бруткун, телеканал Херсон Плюс.